Господи наш дорогий, справді у підніжжя Христа, Господь. Там ми знаходимо мир і спокій для своєї душі, Господь. Там ми знаходимо відповіді на дуже складні питання, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти віддав своє життя за нас, що Ти помер і постраждав, щоб відкупити нас від наших гріхів. Дякуємо Тобі, що Ти взяв наші провини на себе, Ти взяв наші болі на себе. Дякуємо, що знаходимо в Тобі повноту свого життя і сенс свого життя. Дякуємо, що навіть коли складно чи сумно, ми знаходимо радість в Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти залишив Слово Твоє, яке надихає нас, яке має неймовірну силу, щоб піднімати нас і щоб ми рухались вперед. Дякуємо Тобі за Духа Святого, який наповнює наше єство, який відкриває нам очі на всю сутність і веде нас, Господь, до поклоніння.
Справді, в цей ранок ми хочемо поклонятись тобі, Господь. Поклонятись тобі, той, хто помер, постраждав, і той, хто воскрес. В той, кому наша надія, наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє. Господь, ми поклоняємося тобі. Ми визнаємо твою славу, ми визнаємо твій авторитет і суверенітет, Господь. Ми визнаємо твою волю. Господи, і сьогодні хочемо просити в тебе прощення, Господь. Просити, Господь, якщо ми були неуважними до твого слова, чи не читали, чи не молились, коли потрібно було довіряти дану ситуацію в твої руки, Господь. Тому поможи нам бути ближчими до тебе, поможи нам більше розуміти тебе, поможи більше вникати в твоє слово, роздумувати над ним, насолоджуватися, Господь, спілкуванням із тобою. Ми просимо тебе, Господь, за церкву. Благослови нашу церкву, Господь. Веди нас справді твоїм шляхом і поможи любити людей і чинити добрі справи. Господь, благослови нас в наших проєктах, в наших служіннях, Господь. І особливо ми дуже просимо тебе за нове приміщення, щоб ти допоміг нам, Господь, в цьому шляху. І ми довгий час мали певне мовчання, але ми зараз маємо надію. Тому ми просимо, Господь, щоб ти допоміг вирішувати ці питання, щоб ти провів нас, і ми мали радість спілкування всією церквою. Господи, ми визнаємо тебе нашою надією. Ми визнаємо, що в тобі наше майбутнє. І хочемо сказати, що ми щасливі, що маємо тебе. Хай буде тобі поклоніння, слава і подяка. Бо ти цього достойний, наш Бог. Амінь. Дякую!
Слава Ісусу Христу! В одній школі вчителька, яка не дуже вірила в Бога, прийняла рішення, щоб діти намалювали якусь картинку і розказали про цю картинку. Ви знаєте, попала дівчинка років 5-6 з недільної школи, намалювала історію з Йоною. Вона намалювала велику рибу, і всередині там в цій рибі, де сидить Йона, і він там був 3 дні і 3 ночі. І вчительку це обурило. І ви знаєте, вона цю дівчинку рішила трошки присанути. І вона їй каже, що як ти думаєш, як це по людським міркам може бути, що чоловік попав в рибі в черево, і там був 3 дні і ночі, і він вижив. І дівчинка, ви знаєте, подумала і каже, що я не знаю, як це, але коли я прийду в Небесне Царство і побачу Йону, я обов'язково у нього запитаю. А вчителька продовжила і сказала, що а якщо Йона не буде в Небесному Царстві, він буде в аду. І тоді дівчинка, навіть не задумуючись, обертається і каже, ну тоді запитаєте її ви. Я хочу прочитати Римлянам 10 розділ, що ми не сумніваємося, що ми маємо спасіння. І ви знаєте, ми точно знаємо, що ми побачимо Христа, тому що Біблія говорить, яка людина побачить Ісуса Христа. Тут написано так, якщо ти визнаєш устами своїми, якщо ти будеш говорити своїми устами, і ти визнаєш і скажеш, що Ісус є моїм Господом. І потім, слідуючи, коли ти повіриш своїм серцем, що Бог воскресив його з мертвих, то ти будеш спасений. І далі апостол Павло продовжує, потужно говорить. Він каже, бо серце віруємо для виправдання, а устами проголошуємо для спасіння. Як говорить Святе Письмо, кожен, хто вірить в нього, в Ісуса Христа, не буде посоромлений, а буде спасений. Друзі, якщо ви вірите і проголошуєте вашими устами, що Ісус є Господь, то скажіть «Амінь». І нам потрібно вірити нашим серцем в Його воскресіння. Ми сьогодні будемо згадувати смерть, а є ще воскресіння. Воскресіння більше, ніж смерть. Але без смерті не було б воскресіння. А без воскресіння смерть не мала би таку силу Ісуса Христа. І тому ми сьогодні віримо, основуючись на Біблію, і знаємо. Ми прийшли сюди проголосити нашими устами. Господи, я вірю, що Ти є мій Господь. А друге, ми прийшли, щоб Бог підбадьорив наше серце. Наше серце, наш розум підбадьорив, щоб ми ще більше могли опиратися на Його Слово. Ви знаєте, мені подобається, що ми в нашій церкві кожної неділі вітаємося. Дуже мені це подобається. І тому я сьогодні хочу вас запросити, нічого нового, але давайте ми зробимо трошки по-новому. Нам, по-перше, потрібно посміхнутися. Потрібно, знаєте, я сьогодні побачив нових людей, які прийшли в церкву, і поздоровався з ними, привітався, познайомився. Друзі, нам потрібно знайомитися. Якщо щоб ми точно були уверені, хто буде в Небесному Царстві, я вам советую знайомитися з вашими сусідами, які стоять поруч з вами. Бо ви знаєте продовження цієї історії. Того потрібно знайомитися. А коли ви познайомилися, слідуйте, що послухайте, що треба зробити. Якщо ви вдруг раптово, а я даю 100%, що жінки, напевно, ще зранку не робили свій комплімент і своїм дітям, потрібно це зробити. Потрібно повернутися ліворуч, праворуч і устами. Устами і серцем вірити і сказати, ти найкраще для мене. Я люблю тебе. І поцілуйте, обійміть. Якщо чужа жінка, не трогайте її. Будь ласка, поверніться ліворуч, праворуч. Скажіть устами вашими. Скажіть, я радий тебе бачити. Хай Бог тебе благословить. Ти найкраще для мене. Ти найкращий для мене. Друзі, ай ви молодці. Ви не уявляєте, як душа моя радиться. Коли ми починаємо, ми входимо в цей ритм, і ми починаємо, знаєте, отак, знайомитися, радіти. Алілуя, слава Богу. Так повинно бути, тому що Він достойний цього. Амінь. Амінь. І зараз ми устами будемо поклонятися нашому Богові. Я вас запрошую до поклоніння. Дуже сильна пісня. Чудова пісня. Вдумуйтесь в слова і поклоняйтеся Йому.
Бог наш, ми самі щасливі люди, бо ми знаємо Тебе. Найвища насолода, яку може відчути людина, це Твою присутність в його житті, і ми це маємо. Ми Тобі дякуємо за день сьогоднішній, ми Тобі дякуємо за цю можливість бути сьогодні тут, в домі Твоєму. І ми просимо Твого благословення на подальше наше життя, щоб кожен день був з користю, щоб кожного дня ми прославляли Твоє святе ім'я. Амінь.
лише один, хто сильний, щоб спасти. Лише один зміг смерть перемогти. Лише один хвали достоїн він. В руках Його від пекла є ключі. Ім'я Його зцілити може всі. І кров Його від сна змиває гріх. Його ім'я Ісус. Його ім'я Ісус. Його ім'я велике. Yeah.
Займайте місця, друзі. Біблія говорить, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. І ми щасливі люди, що ми маємо доступ до Бога, тому що один є посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос, який ми маємо, в якому ми маємо вічне життя. Сьогодні ми його згадуємо страждання і смерть, його відкуплення. Друзі, ще раз раді вас вітати в церкві «Джерело життя». І ми знаємо, що сьогодні є люди, які вперше. Знаєте, я не знаю, хто саме, але так зазвичай, що в нас є люди, які вперше в церкві, тому ми хочемо вас привітати. Але ми хочемо побачити вас. Якщо ви тут є, що ви вперше, то, будь ласка, підійміть руку. Ми хочемо вас привітати і пригостити кавою. Ось там бачу руки. Друзі, ми вас раді бачити. У нас смачна кава в кав'ярні, але більше того скажу, що не просто кава. Ми просто хочемо, щоб ви відчули себе як вдома, відчували теж теплоту і доброту. Тому також ми залишимо вам welcome card. Їх можна заповнити, залишити свою адресу, і ми відправимо вам подарунок. Ми хочемо дружити і хочемо мати з вами гарний час. Друзі, будьте благословенні. Отже, в нас оголошення, друзі. І найперше, про що ми хочемо сказати, що в нас існують три шляхи, як ми можемо зробити пожертвування. Що таке пожертвування? Це коли ми віддаємо Богу ту частину, яка належить йому, яка нам не належить. Тому дуже важливий аспект нашого життя в церкві – це є матеріальне наше служіння. Коли ми від щирого серця просто робимо справу, яка дуже важлива для нашого розвитку, для того, щоб ми рухались вперед, для того, щоб ми самі мали і могли іншим допомагати. Тому мотивуємо всіх не забувати про цю важливу частину нашого життя церкви. Знаєте, Біблія залишає нам дуже простий принцип десятини, коли ми віддаємо цю частину Богові, яка належить йому, і маємо благословіння від того, що ми виконуємо його волю. Тому будьте в цьому благословенні, і ми разом будемо робити цю важливу справу, адже наше це служіння – це маленька така перевірочка нашого бажання бути відкритими до Бога і розуміння того, що все, що ми маємо, належить йому. Будьте в цьому благословенні, друзі. Які в нас оголошення на сьогодні? Отже, 18-19 серпня в нас продовжує свою таку навчальну діяльність наша біблійна школа. І курс, який буде проходити в ці дні, це є теологія. Дуже важливий аспект нашого духовного розвитку розуміти і знати теологію, богослів'я, тобто принципи, віра, в що ми віримо і основи писання. Тому, друзі, хто бажає, ви можете зареєструватись, бути на цих класах і мати таке зростання. Візьміть це до уваги. Також 20 серпня в нас вже розпочинаються класи до хрещення. Не так давно в нас було хрещення, а зараз вже розпочинаються класи до хрещення. Вже є люди, які бажають отримувати хрещення. Тому хто ще бажає, зайдіть на наш еп, зареєструйтесь. І 20 серпня буде перший урок, перша підготовка. Це дуже гарний час. Якщо ви відчули в власному серці якесь таке бажання, що, а можливо, мені потрібно пройти цей клас, це від Господа ця думка. Візьміть її до уваги. Спробуйте пройти клас. Ви не зобов'язані отримувати хрещення. Пройдіть клас, послухайте, подивіться, подумайте про себе, помоліться. І, можливо, Господь вам відкриє повністю цю дорогу. Це дуже важлива дорога і варто на неї йти, тому що це Божа дорога. Також відкривається реєстрація на Soul Kids Club, дитячий клуб, батьки, це наш час, класний час, коли ми можемо віддати дітей в клуб дитячий, а самі оцей час відпочити трішечки від них. Або радіти за те, що їм буде дуже добре. Адже тут справді дітям дуже добре, гарний час. Вони вивчають Слово Боже, вони мають і спортивну програму, розважальну програму. Це просто неймовірний гарний час. Зареєструйте ваших дітей, і вони скажуть вам велике дякую. Так, значить, в нас подія наближається 17 серпня. Ледіс Парасолька святкує рік як свого служіння. Гарне таке служіння, де жінки збираються. У нас відео, так що подивіться, для чого збираються жінки.
Так, відео трошки коротеньке. От, ну, шляпу, то не в мене шляпа впала. Послухайте, чоловіки, не подумайте, нічого поганого. Жінки мають хороші мотиви, і вони збираються з хорошою ціллю. І правильно, якісно проводять час. І вже рік, як відбувається це служіння, в такій базі парасолька відбувається багато різних служінь. І дитяча парасолька, і сімейна парасолька, і парасолька домашніх груп. Розумієте, це служіння дуже розвивається, воно важливе. В нас в церкву приходять дуже багато людей нецерковних. І в них дуже багато питань. І вони хочуть спілкуватися, вони хочуть дружити. Минулої суботи, тобто це всього-навсього вчора, було 8 нових сімей, які приїхали, які потребують уваги, потребують спілкування. І не тільки ці 8 сімей, а більшість сімей, які приходять, в них є багато питань. І коли ми також приходимо на парасольку, і коли ми також служимо, і коли ми також несемо якийсь тягар чийсь, якийсь біль, чи якийсь страх когось, люди приїхали тільки в цю країну і не знають, як далі рухатись, ми робимо Божу справу. Тому що якщо ми любимо Бога, ми однозначно, ми що робимо? Ми служимо людям. І Бог не потребує, щоб ми, якби служіння наших рук йому, наших рук, а служіння людям – це служіння Богу. Друзі, також ми хочемо привітати Васю Шишковського. Якщо ти, брат, є тут, з днем народження, особливий наш брат, ми тебе любимо, вітаємо, благословляємо. Будь таким щирим і постійним, як ти є. Добре. Ну, тут майже вже наші оголошення закінчилися, але ще одна важлива справа. Така ж у мене ж в роті пересохло. Тому я хочу запросити сюди Тимофій Русланович Джиджола. Вийди сюди, будь ласка, брате, дорогий наш. Цей молодий чоловік рік тому попав до нас в церкву. Вони троє хлопців прийшли і ближче так сюди вставай. А вони в таких однакових білих футболках з сумочками так на боку. Троє хлопців, і ми дивимося, це хлопці з Вінниці приїхали. І так все тут роздивлялися. І я теж думаю, що за хлопці. Тіма, до речі, чорний колір тобі пасує. Так от. І пройшов рік, і Тіма отримав тут хрещення, має служіння тут, і вже вийшов сюди з квітами. Тимофій Русланович Джиджола, по якій причині ти от сьогодні з квітами? По причині того, що в мене скоро весілля з твоєю дочкою. Ух ти, дивись, молодець. Добре, от ти все так розказав. Давай, знаєш, ми так з пастором Вадимом поспілкувалися, і в нас нові правила, є питання. Дивись, я не знав, що Вадим буде виходити. І які питання? Я перший я задам. Знаєте, що мені подобається цей чоловік? Не головне стати пастором, а головне взяти пасторську дочку. І він поняв суть, як треба легалізуватися в Америці. Що значить я твою дочку? Вашу дочку? Ти що? А ну, повтори ще раз красиво. Тати дочку. А тату дочку, все. Дякую, пастор Вадим. Я постою на всякий випадок, да, щоб вдруг щось треба буде. Знаєш, вдруг він придумає і захоче тікати. Добре, Тимофій або Тіма просто. От, дивись, от є в Біблії такі два персонажі, дуже близькі один до одного. Це Лаван і Яків. Який тобі з них більше імпонує? Думай. Яків. Яків. А чому? Наугад сказав. Яків би теж так зробив. Ну, ти знаєш, що Яків 7 років працював, щоб відпрацювати в Лавана дочку. Раз, а потім Лаван його трошечки так, якби, нечесно поступив. Ну, Яків теж так вмів. 14 років. Ти це знаєш? Ні. Треба Тіма, Біблію читати. Тобі повезло, у пастора одна дочка. Що, слава Богу, все нормально рухається. Так що тільки 7 років. Розумієш, да? Ну, хорошо, раз тобі... Ні, скажи, щоб він сказав це вголос, щоб ми записали. Ну, він махав головою. Відпихаю. Умнічка, молодець. Давай, кого ти хочеш запросити, скажи по імені, фамілії, по батькові. Пастушак Соломіта Сергіївна. Бачиш, ще пастушак. Виходь, Соломіта, до нас. Я ж казав, що тобі чорний колір пасує. Ні-ні-ні, це... Ні-ні-ні, все нормально, друзі. Обіда не буде, але подарунки ми збираємо сьогодні.
Да, це обична музика на весілля вже, але пам'ятайте, це ще не весілля. Ну що, ми вас благословляємо. Це такі особливі, знаєте, жарти жартами, але ми хочемо молитися за вас, щоб Бог благословив і вашу нашу підготовку до весілля. От. Вашу підготовку до весілля. І вашу підготовку. І нашу теж, так. Да, да. Ми хочемо сказати, що всі справи в житті потрібно довіряти Богу. Є в нас, коли нам дуже радісно і коли сумно, а коли нас чекають такі події, то всі події треба довіряти Богу. І ми вас також Богу довіряємо. Амінь. Пастор Вадим, ти помолишся? Друзі, декілька слів хочу сказати. Ти попадаєш в дуже хорошу родину. Щоб ти знав, пастушуки, вони добрі, вони на довгу дистанцію. Ну, трошки бувають вредні, але це Соломії від мами передалося. Якби, да. Але що найбільше мені подобається, що вони люблять Бога. І вони кругом родиною. Друзі, в Америці родина – це сила. І церква – це сила. І тому Біблія багато чого будує на основі родини. Тому любіть Господа, поважайте батьків, любіть один одного і служіть Господу. В цьому фундамент всього успішного життя. Міта, ми дуже за тебе раді. Ми з татом молилися разом. То, що в мене діти, у вас, у нього діти, ми молилися. Ми дуже раді, що цей молодий чоловік попав до них в сім'ю. Я скажу за цього, що молодого чоловіка. Дивіться, що він такий худий трохи. Міта, він походу набере так веса. Але що мені подобається, Толік каже, що з ким би я робив бурлака, каже, то з цим малим я би працював. Я кажу, Толіка, чого? А він каже, я уїхав, у нього закінчилася щось робота, я приїхав, він вже сам собі не знайшов, що робити. Це говорить про те, що хороші якості в тобі заложені. Тому ми пишаємося вами, любимо, благословляємо і дуже раді. Ну, батьків треба любити, щоб ти знав, за татом стоїть ціла братська рада і я. Так що, давайте помолимося. Господи Бог наш, ми дуже дякуємо тобі за те, що наші діти, Господи, вони виконують те, що написано в Слові Твоєму. Написано, що Адам не міг бути один, Господи, і ти побачив це. І ти створив з твоєї руки для нього спутницю, помічницю. Господи, ти створив для нього дружину. Я дуже дякую тобі за те, що, Господи, наші діти знаходять віруючих собі подібних українців, Господь, і створюють сім'ю. Я дуже радію за Тіму. Я знаю, що цей молодий чоловік любить тебе. Він відроджений, Господь. Я знаю, що він поважає і Сергія з Альоною. Я знаю, Господи, що він буде любити і буде допомагати, Господи, і Соломії в житті, Господь. Я сьогодні молюся за Міту і прошу тебе, щоб ти благословив її. Благословив всю підготовку до весілля, Господи. І ми хочемо, щоб сім'ї, молоді, які одружуються, вони були кращими, ніж ми. Ми хочемо, щоб вони більше зростали, ніж ми. І ми хочемо, Господи, щоб ми на старість батьки в зрілому віці, ми дивилися на них, Господи, ми раділи. І я знаю, Боже, що не по нашим заслугам, а по Твоїй милості Ти благословляєш наших дітей. І тому сьогодні ми прихиляємось перед Тобою нашим серцем, всім нашим єством. І ми просимо, Господи, благослови їх. Я сьогодні особливо хочу помолитися за кожну дівчину і кожного хлопця в нашій церкві і в інших церквах, Господь, щоб Ти дав їм добру долю. Господи, я знаю, що коли діти добре живуть, для батьків це топове щастя. І я сьогодні молюся, пошли дівчатам хороших чоловіків з Твоєї руки. Господи, пошли нашим хлопцям хороших дружин з Твоєї руки так само. Щоб сім'ї були сильні, щоб у них народжувалися добрі діти. І щоб, Господи, справа Твоя, вона продовжувалася на цій землі. Пошли їм добру долю, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимося і все це просимо, і знаємо, що все це в Твоїх руках, наш Бог і наш Царь. Амінь. Друзі, займайте місця. А сьогодні в нас в гостях таке велике братерське серце. Володимир Амельчук, наш друг. Він буде проповідати українською мовою. Це теж для нього виклик і благословіння для нас. Тому молимося за тебе і дякуємо, що ти сьогодні з нами. Благословіння, Володь. Дякую, Сергій. Мир і благодать вам, Божі люди. Дякую. Мир і благодать вам, Божі люди. Прийміть вітання від церкви Ірпінської благодать.
Колись церква СОЛ помогала нам купляти будівлю. Півроку ми будівлю були купили, друзі. І нехай Господь благословить вас, щоб купити нову будівлю для вас. Вчора ми з пастором Вадимом туди їздили, дивилися, молились, щоб Господь... Написано в Біблії так, що мудрістю устрояється дом і з умінням наповнюється всяким дорогоцінним майном, друзі, щоб це сталося реальністю. Я отримав освіту справжню в церкві, друзі. Більшість із вас я не привілічуваю, я не прикрашаю ситуацію. Ми отримали освіту в церкві. Саме в церкві без всяких дипломів навчили мене жити. Тут закладається краєугольні каміння нашої будівлі шлюбної. Це церква дає константу, абсолют, еталон для того, як жити сімейним життям. Коли цього нема, буде ситуаційна етика. Ви будете відстоювати свої права, не будете знати, як рухатись. В церкві завжди налагоджують, назад вертають нас на вертикальні відносини, які попливають на горизонтальні, друзі. Сьогодні разом буде проповідь, друзі, про духовне зростання, духовний зріст, як його побачити. Ми продіагностуємося, як зрозуміти, що я росту взагалі. Взагалі ми про себе в великому накруті. Ми завжди рахуємо, що ми, в принципі, досить зрілі люди. І це будуть діагностичні три питання, і потім буде три елемента чи три аксіоми зросту, як мені зростати. Трошки про ресурси, друзі. Книжечка про Д-групи, пару слів буквально. «Ділай учнів, все остальне компроміс». Це книга про мікрогрупи одностатеві, де чоловіки зрощують чоловіків, де жінки зрощують жінок. У нас сьогодні криза в тому і другому є, друзі. Книжечку цю написав, українська вже розійшлась. Перше зібрання забрали все, так що для другого зібрання, для вас, друзі, на російській мові. Прошу пожертвувати, якщо є можливість, $15 за неї, але якщо вдруг ви стоїте на краю фінансової безодні, бо так буває, приїхав в Америку вдруг і дивився там ще глибоко, да, то я вам з задоволенням її пожертвую також, друзі, подарю. Буду там в кінці зібрання, друзі. І ще є тест на називається він тест на моральність. Я його вже оставив там. Пам'ятаєте, а ви хороша людина, питання там є в тому тесті, добре, вона там буде. Там можна нажати на червоний квадратик і визначити свою моральну степінь, да. Чи я моральна, чи я добра людина, чи ні. І так, духовний зріст, як його побачити? Зразу хочу сказати про те, що ми переоцінюємо наші інтелектуальні здібності і взагалі здібності. Суспільство сьогодні налаштоване так, що ми рахуємо IQ, тобто освіту саму, як щось таке цінне. Талановитих людей ми дуже бачимо їх, віддаємо якусь їм перевагу. Скажу так, якщо талант не має морального стержня, це причина великого падіння. Послухайте, якщо ви в Америці і вдруг якось так вийшло, що ваш гаманець, товщина його зростає, а ваша духовність не зростає, ви плануєте катастрофу своєї сім'ї і майбутніх поколінь. Будинок, побудований на піску, рухне. Питання тільки коли. Ми живемо в час, коли в Божих очах інтелект насправді, як завжди був, дешево виглядає. Те, що він цінить, це христоподібний характер, друзі, і по святу. Біблія дає нам чітко зрозуміти, що знати і не робити – це не знати. Знати і не робити – це не знати. Взагалі, людина, яка не живе, відповідно до того, як вона вірить, взагалі вона, друзі, і не вірить. Не вірить. Усвідомте, будь ласка, це сьогодні собі, друзі. Знання, Біблія каже, робить пихатими. Це може якісь... Знання єретичні роблять пихатими? Ні, істинні знання. Любов збудовує, Біблія каже. Самі по собі інтелект, друзі, це дешево дуже виглядає в Божих очах. Духовне зростання, вона, друзі, націлена на зміну серця. Не просто інтелект прокачувати. Мудрість в Біблії. Ми сьогодні просимо, Господи, благослови нам мудрістю. Рідненькі, за яку ви мудрість просите? Ви маєте чітко зрозуміти собі, що мудрість в Біблії, друзі, мудрість в Біблії не інтелектуальна, вона моральна. Навіть зараз, коли це кажу, деякі з вас сумніваються, я впевнений. Ну, давай прочитаємо. Мудрість, що сходить зверху, насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, неупереджена та нелукава. Ви бачите тут інтелект якийсь? Тут тільки мораль. В Біблії мудрість – це моральність, друзі. Це не просто інтелект, який сьогодні ми ставку робимо на розумних людей. Розумна людина – це та, яка кориться Богові.
Ми просимо, Господи, благослови мене, благодать, дай мені там чудеса, яких спросимо. Друзі, послухайте, чудеса в наше життя приходять не через містику якусь, а через простий послух Богові. Попробуйте, сестрички, просто слухати чоловіка. Є ж ваша межа, ви за неї відповідаєте, незалежно від чоловіка. Попробуйте, чоловіки, своїх дружин любіть жертовною любов'ю і навіть односторонньою. Побачите, як чудеса будуть ставатися. Та рівень щастя буде зашкалювати, тільки трошечки треба смиритися. Мудрість. Нам вона потрібна, друзі. І так, ми говоримо сьогодні за зростання. Як його побачити? Як визначити, що людина духовно зростає? Намалюю шкалу. Уявіть собі, колись я був малий, я пам'ятаю, що я собі десь рост намітив. У нас така, у вашому домі теж, мабуть, є стіночка така. Кожен раз переїжджаючи з квартири в дом, ми малювали таку шкалу з росту. Зараз мої діти там всі відмічені. Не закрашуйте їх, це благословіння. Потім будете бачити динаміку зростання. Я колись, коли мені було років 15-16, я поставив свою планку 2,02. Не докормився трошки, видно. І уявіть собі, що вам треба два рости. Це ви, можна сказати, що ви такий, ну, геркулес. Оце двохметровочка буде. Кожна дистанція 50 сантиметрів. Раз, два, три, чотири, да? І так уявіть собі, що ви на 2 метри пробуєте поставити собі планку, і уявіть собі, що у вас є 4 поділки, як зрозуміти, що ви ростете. Перший критерій, чи росту я чи ні, зростання, чи росту я чи ні, запам'ятайте, це емоційна стабільність. В Біблії це чітко видно. Емоційна стабільність. Я читаю Біблію. Судячи по часу, вам належало бути вчителями, але вас знову треба вчити першим початкам Слова Божого. Вам потрібне молоко, а не тверда їжа. Кожен, хто живиться молоком, не обізнаний у слові правди, бо він не мовля. Тверда ж їжа, власна, досконалим або зрілим, у яких почуття навичкою привчені до зростінення добра і зла. Тобто, коли ми говоримо про перший критерій зростання духовного, чи я росту, це емоційна стабільність. Він каже, немовлятко, образно кажучи, людина може бути 10 років у Христі і соска, як і раніше у неї в роті. Як діагностувати себе? Це коли я емоційно стабільний. Я не бризгаю особливо гнівом. Біблія каже, гнів не робить правди Божої. Людський гнів. Людський гнів. Я дуже чітко пам'ятаю цю історію. Олександр мені її розказував. Каже, одного разу, Володя, я їду в дім молитви, каже, і заходжу в тролейбус. Щоб зайти в тролейбус, треба, каже, було трошки піднажати на людей. Каже, втиснутися я не можу. Каже, я почав трошки так присувати. Каже, у відповідь, каже, я побачив, жінка розвернулася, каже, я побачив оскал. Каже, вона подивилася на мене і сказала, куди ви, мужчина, претеся? Каже, я так, ну, потихеньку все рівно досягнув своєї цілі, я сів в тролейбус. Каже, ми під'їжджаємо до дома молитви. Каже, вона виходить переді мною, я йду позаду. Каже, я бачу маніпуляції в її руках, вона виймає косинку своєї сумки. Він каже, щоб ти зрозумів, це не була косинка, це був шлем. Шолом на українській мові. І він каже, вона її затягнула, все нормально, ми заходимо до молитви. Каже, я вирішив, каже, пожартувати. Каже, я обігнав її на повороті, коли ми йшли на балкон разом. Каже, я її обганяю, кажу, так що, сестричка, ми все ж прийомося в місті в одно і те ж саме місце, да? Друзі, як у вас з емоційною стабільністю? Як? Гнів людини не творить правди Божої. Завжди ми гніваємося. Я не говорю про праведний гнів, він є в Біблії, для нього є місце. Взагалі, сама гніваюча вся особистість в Біблії – це Бог. Він гнівається більш всього, але праведний гнів, він має місце. Це коли шатнули, дотронулись до Божої слави. Трагедія наша, що ми, як правило, за свою славу переживаємо. Нас не оцінили, цячу потрогали. Ми за свою корону готові на барикади йти. Починаючи з дитинства, закінчуючи могильною плитою, ми корону хочемо носити. Всі, хто на цю корону посягають, ми йдемо проти них в атаку. Як у вас з емоційною стабільністю? Чи ви проходите перший відрізок? Якщо ви пройшли перший відрізок, це вже непогано як, але є другий. Другий обов'язковий. Обов'язковий. До речі, один метр, коли є таке плем'я, пам'ятаєте, в Африці, да? В екваторіальній. Плем'я пігмеї. 1,28 м – стандартний зріст.
Відчуйте себе, друзі, чи ви ростете, чи ні, чи в нас років 10, а я все в стадії пігмейчка. Може бути таке запросто. Я зараз це проповідую перш за все собі. Другий критерій духовного зростання – це чистота мови. Зрілість – це контролювати свою мову, свої емоції і свою мову. Як правило, куди підуть емоції, туди піде і мова. Від от ізбитка серця, говорять уста. Як буде ізбиток? Добре, про надлишку серця будуть говорити уста людини, друзі. Зрілість – це здатність контролювати мову. Біблія каже так, Яків, 3 розділ, 2 вірш. Бо всі ми багато грішимо. Хто не грішить в слові, то людина досконала, яка може переборкати і все тіло. І все тіло. Буває так, що в сім'ї крик іде. Чи бачать діти наші Євангелію на практиці? Чи бачать вони, як тато і мама живуть насправді? Чи є там вульгарні слова? У нас зараз трагедія в Україні, друзі, почуєте. Якщо раніше українці вживали бранні епітети для зв'язки слів, то зараз вони розмовляють бранними епітетами. І не можуть з'їхати на те, що у нас просто війна. Біблія каже, що ми маємо відповідати за свої слова. За кожне слово дасть людина відповідь у день суду Божого. Біблія каже, що ми маємо відсутність пліток мати, не має бути наклепу і не маємо навіть приймати наклеп на ближнього. Давид каже, хто може перебувати на горі Господній? Той, хто ходить непорочно, не чинить зла своєму ближньому, не приймає на нього поношення і не поносить інших, друзі. Як у нас словами? Це другий критерій нашого духовного зростання. Я пам'ятаю цю ситуацію теж, як братик наш один, Сантьяго – це чергове ім'я для чоловіків, щоб нікого не ображати. Можливо, хтось і знає цю ситуацію. Справа була в Луцьку. Коли його підрізали, він обігнав і підрізав знову. Він кремезний такий чоловік. Він вийшов, взяв молодого хлопчика, за грудки так підхватив, за комір, почав трясти і почав говорити. Каже, я говорив, каже. Нестримно говорив, каже. Вдруг в той час, каже, це молодий чоловік, каже, я вас знаю, каже, ви ж проповідник з церкви. Він каже, я його так от взяв, каже, я не знав, чи комір розглашувати, чи що взагалі далі робити, друзі. Як у нас сім? Третій критерій духовного зростання, друзі, це доктринальна стійкість. І так, 50 сантиметрів. Пройшли ви чи не пройшли, думайте для себе. Зважте себе, друзі. Чи є у вас емоційна стабільність, чи ви не гніваєтесь? Друге, як у вас словами? Як у вас словами взагалі? І третє, це доктринальна стійкість. Біблія каже ось що. Доки всі ми прийдемо в єдність віри і пізнання Сина Божого, в чоловіка досконалого, в міру повного віку Христового, і так знову зрілість, повний вік Христовий, щоб ми не були більше немовлятами, що хитаються і захоплюються у всяким вітром вчення за лукавством людей по хитрому мистецтву спокуси. Вітровчення. Як у вас, рідненькі, стадії, коли до вас десь пересікаєтесь ви з людьми, які інших релігій? Чи можете ви відстояти доктринально, що саме Біблія, ця книга унікальна? Чи ви можете ви пояснити богодухновенність? В чому її фішка? Якщо ви зустрінетесь свідком Єгови, років 10 йому буде там в організації, це не церква. Чи зможете ви пояснити доктрину Трійці? Чи зможете ви пояснити людям, які в інших конфесіях, деномінаціях, інших релігіях, що спасіння тільки через Христа? Чи ви поведете цих людей до пастирів? Пастиря, ви розберіться. Чи ви реально зростаєте, друзі? Подумайте про це. До речі, для того, щоб зростати, уявіть собі, якщо ви берете 10 книжок любого напрямку в житті, яку б сферу ви не взяли, ви стаєте одним з самих компетентних людей на планеті Земля. Якщо ви прочитаєте хоча б одну доктринальну книжку нормальну, у вас вже буде доктринальна стабільність ваша, буде як більше, ніж у всіх, якщо брати в стандартних людей християн, хоча б одну нормальну книжку. Покоління пішло, яке не читає. Ні, вони читають освіжителі воздуха в туалеті часто. І більше нічого. Чи зростаємо ми реально, друзі? Доктринальна стійкість, стабільність. Четвертий елемент нашого духовного зростання – це вміння брати на себе відповідальність. І так, рост двохметровочка. Чи бере людина на себе відповідальність?
Як зрозуміти, що людина зростає? Ми кажемо, Отче наш, молимось молитвою. Він наш батько. У нас є багато людей зараз, які, скажу так, в мене є знайомі, от давайте так, з цього почну. Вони мені кажуть, Володя, наш син десь йому років там 16, чи скільки він каже, одного дня прийшов, каже, тату, каже, а що це в нас таке гріється, каже, в хаті стоїть, каже, це батареї взагалі, радіатори. Каже, він зрозумів в один день, що якось це взаємозв'язь є, що те, що там горить, і це, що гріється, це якийсь взаємозв'язок є. Взагалі є частина людей сьогодні, якщо брати, так, ну, каже, ми незрілі, да, люди, яка відкриває холодильник кожен день і думає, що всі продукти там самі з собою десь появляються, якимось чудесним таким образом. Світло горить в холодильнику. Відкрив краник, вода тіще, шампунчики собі натер. Друзі, зрілість – це коли одного разу хлопчик або дівчинка приходить до тата або до мами і каже, слухай, татку, твій дім – це мій дім. Трава, яку треба косити, це не твоя трава, це наша трава. Холодильник наповняється, це не ти наповняєш, ми наповняємо. Оце зрілість. Зрілість – це коли людина бере на себе відповідальність. Дитинка відповідальність на себе не бере. Зрілість. Щоб ми не були більше немовлятами, Біблія каже. Поспішіть до зрілості. Біблія каже, раб, що знав волю пана свого і не був готовий, і не робив по волі його, битий буде багато. Хто багато має, з того багато спитають. Якщо людина знає, що робити і не робить, друзі, вона не зріла. Я пам'ятаю, колись ми брали нашу старшу доченьку, вона у нас прийомна, ось, добре, дякую. Я прийшов колись в наркоалкодиспансер у нас в Ірпіні, і прийшов, я кажу, слухайте, ми хочемо дитину удочерити. І була просто уборщиця. Вона каже, главврача нема. Я кажу, добре, коли буде? Не знаю. Кажу, а можна взагалі якийсь графік, коли, як? Не кажу, не знаю. І потім їй дзвінок, вона піднімає трубку, уборщиця. І так дуже так гарненько стоїть і розмовляє на ви. Я кажу, це главврач, да? Скажіть, що я готовий з неї поїхати і забрати її зараз в наркодиспансер. Вона каже, добре, їдьте. Я поїхав, забрав. І потім вже приємна розмова з цим главврачом. Заходиться уборщиця, а по дорозі, поки я їхав за главврачом в наркодиспансері, уборщиця, видно, про мене розказала вже щось. І заходить ось главврач, я їй про Христа розказав, як Бог поміняв моє життя. І главврач каже до неї, Машенька, а з ким у тебе був там конфлікт? Машенька дивиться на мене, каже, це з цим чоловіком. Каже, а що ви їй сказали? Я кажу, я задав просте питання. Якщо я тато і не роблю те, що має робити тато, то чи тато я? Ну, це ж просте питання, погодьтесь. Вона так подивилася на мене, ця дівчина, і каже, ні, не тато. Я кажу, тоді питання наступне. Якщо є главврач, вона не робить те, що мала робити главврач, то чи главврач вона? Ну, логічне питання. Главврач погодився. І так, рідненький, якщо я християнин і не роблю те, що має робити християнин, можна один пунктик тут по зрілості? Книга Откровення каже, що є церква, яка втратила розуміння до тих, хто помирає. Навертай тих, хто близький до смерті. Духовно зріла людина – це та, яка піклується про зріст Царства Божого. Це людина, яка благовістує Євангеліє. Біблія каже, що блага звістка – це необхідність. Послухайте, друзі, не знаходьте собі ніяких відмазок. Якщо ви не несете Євангеліє другим людям – то ви просто не берете на себе відповідальність за зріст Царства Божого. І так, 4 елемента діагностичних. Ми себе бачимо, друзі. Тепер в нас є 3 навчальні елементи. Тепер, якщо я себе якось побачив, усвідомив, на якій я стадії, то я для себе визначився. 3 аксіоми духовного зростання. Тепер 3 навчальні елементи духовного зростання. Як мені зростати? Якщо я бачу, що я реально ще, я немовлятко. Я заміряв себе. Як мені зростати? Перша аксіома духовного зростання. Немає наставника, немає духовного зростання.
Наставництво завжди передбачає підзвітність. Біблія каже, що ми духовні маємо виправляти один одного, дивлячись за собою. І Біблія каже, що ми маємо звітувати один перед одним і відкривати справи темряви. Колись наше покоління отців, вони хотіли відрізнятися від православ'я. В православ'ї була необхідна функція – сповідання, відкритість, винести темряву на світло. Протестанти пробували відрізнятися від православ'я і викинули цю ідею взагалі. Але ж Біблія каже нам про відкритість, про сповідання, про відкриття своїх гріхів. Наставництво передбачає, що я буду відкрито говорити, і ми будемо один одного завжди картати, і будемо друг друга підбадьорювати. І те, і друге має бути. Якщо ми говоримо про падіння християн, завжди ми кажемо, християнин впав. Ну чого він впав? Чи можу я взяти на себе відповідальність, тому що, може, в мене не було наставника? А ось що Біблія каже. При недостачі піклування мудрого керівництва, наставництва падають люди, а за багатьох радників народ благоденствує. Чи готовий я взяти на себе відповідальність, що я як наставник маю людей збудовувати, бо якщо вони падають, то хто винуватий? Звичайно, можна руки умити, як Понтій Пілат сказати, я не винуватий в тому, що вони падають, але це двоякий елемент. І наставники можуть наставляємих шукати, і наставляємі хочуть наставників мати. Був би учень, учитель, як правило, знаходиться завжди. Деякі люди кажуть, в мене немає наставників, Володя, бо нема таких зрілих братів, щоб вони наставляти мене могли. Ну, буває, це якось виглядає так кумедно зі сторони, але люди реально в це вірять якось. Буває, там в Україні десь заходиш в церкву, давайте так візьмемо, просто Одеса. Реальна ситуація. З братиками розмовляю, вони кажуть, Володь, слухай, каже, я говорю, наставники є в церкві? Хто в тебе наставник? І буває, ми так, отмазка, в мене багато наставників. Ну, ні, почекай. Біблія каже, буквальний переклад Соломонової мови. Чого нема, того нема. Хто в тебе наставник? Можна прізвище, ім'я, багато наставників. Це дуже абстрактно. Кажуть, а, слухай, якби я був жив отам, і десь кажуть про Америку, там, каже, по телевізору показують одного чела нормального, каже, якби я жив там, то в мене був би наставник, а каже, а тут в нас, каже, поруч мене нікого немає. А ті, хто тут, за калюжою, приходиш до них, кажеш, наставники є, вони кажуть, ні, там в Україні є чел один нормальний наставник був би для мене. Ось так Біблія каже, що очі дурня на краю землі, мудрість мудрого перед лицем його. Якщо в вашій церкві, в вашій малій групі, де-групі, особливо де-група, там взагалі 3-4 людини, там один одного можуть наставляти. Якщо є брат, який трошечки інфікований богошуканням, і якщо в нього хоч трошечки є щирості, він може бути моїм наставником. Павло каже, кругом нас були неприємності, всередині нас страхи, але Бог втішив нас, душе опікав або наставив через приход Тита. Послухайте, як Тит може наставником бути для апостола Павла? А скажу так, якщо у апостола Павла, образно кажучи, про нас всіх тут, апостолів так називаємих, якщо у нас є в серці бажання бути наставляємим, то в мене буде і наставник. Згадайте стадію, коли апостол Павло з Варнавою відправляється в місіонерську подорож. Потім Павло каже, я вирішив не брати з собою Марка. Він не витримав нагрузку, каже, не візьмемо, його збривають просто. Проходить час, апостол Павло каже про другу ситуацію, приведи до мене Марка, бо він потрібен мені для служіння. Як Марк став в стадії негодний, став повністю пригодним, бо буквально так перекладається те слово, буквально він майстер на всі руки, так можна перевести. Між цими двома ситуаціями є одна людина – Варнава. Він взяв апостол Варнава, так написано, що він апостол також, він бере Марка і через всю цю дистанцію в цьому марафоні проводить, будучи наставником. І потім, коли для нової церкви потрібно Євангеліє, Марк пише перше Євангеліє. Як ми досягнули такого, що Марк став толковим служителем? Все дуже просто. Є наставник, який вкладав себе в Марка. І так, відсутність наставника повліче до того, що я не буду зростати. Не подумайте, що наставництво – це кафедра, це просто учительство якесь.
В чому різниця між учителем та наставником? Вчитель ділиться інформацією, коли наставник ділиться життям. Вчитель цілиться в голову, наставник цілиться в серце. Вчитель вимірює знання, тренуючи інтелект. Наставника хвилює практична віра та творення характеру. Вчитель є владою, наставник більше схожий на слугу. Учитель каже: слухай уважно. Наставник каже: ходім, зробимо це разом. І ось, якщо я вчитель і претендую на те, що я наставник, але я не пускаю людей в особистий свій світ, то я вчу їх вчити, але не жити. Наставництво – це пустити людей в своє життя. Не строїти барикади, строїти з ними мости. Люди, які стали служителями, нас завжди хвилює, де служителів взагалі взяти. Ми зараз переживаємо дефіцит служителів справжніх. І ось якщо брати круг, який називається лідерство, в ньому є долі. 5% – це люди, які стали служителями, це результат харизми чи обдарованості. Реально людина буває з дитинства, ти бачиш, в пісочниці вже він формує інших. Але 10% – це результат кризи життя. Оце зараз в Україні спрацювало. У нас багато служителів уїхали і взяли на себе служіння взагалі зелені брати. І відповідальність дуже людину формує. Це теж. Але що саме цікаве, 85% людей, які стали служителями, левова доля – це результат наставництва, це прийняте лідерство, набуте. Вивчене лідерство. 85, тобто наставник і наставляємий. Я думаю, і той, і другий мають шукати один одного, друзі. Сьогодні нам потрібна візуалізація віри. В той же момент, друзі, якщо у вас нема наставників, це проблема не в наставниках, а в нас. Відчуйте момент. Жителі Назарету бачать, я називаю це назарецький синдром церкви. Приходить Христос в їхнє поселення. Вони дивляться на Христа, уявіть собі, весь потенціал Христа. Вони могли б зцілятися, наїстися, могли б мати радості неймовірно, скільки пройшов повз них, тому що жителі Назарета просто виключають Христа з свого життя. Їх упередження не дає їм спокійно його сприймати. Вони на нього дивляться, кажуть, слухайте, ну, та він серед нас вже був. Весь потенціал Христа не зробив для них нічого хорошого. Невір'я. Христос каже аксіома, не буває пророка без честі, хіба що в будинку своєму, в домі своєму, в своєму поселенню. Ми маємо розуміти, що серед нас мають бути толкові брати і сестри, браття та сестри, до них треба йти, треба будувати відносини з ними. Друга аксіома духовного зростання. Немає духовних дисциплін, немає духовного зростання. Духовні дисципліни. Класичний момент завжди. Духовна дисципліна, класичний момент. Перше – це розмірковування над Божим Словом. Друзі, розмірковування. Духовна велич, її сьогодні не вистачає. Як мало людей, які вміють реально розмірковувати. Біблія каже, розмірковуй про нього день та ніч. Давид каже, я завжди перед собою бачив Господа. Як там Біблія каже, хто за те, що вони не хотіли, не любили Бога розумом, віддав їх Бог перевернутому розуму. Розум має полюбити слово, розмірковувати. Кожен раз, коли я йду в таємну кімнату, я маю вийти звідти хоча б з однією якістю Бога. Коли ви зустрічаєтесь з особистістю, ви не виходите нейтральним. Ви виходите, перейняли щось від неї вже. Кожен раз у віруючих є шанс перейняти хоча б одну якість характера від Христа. Покоління росте, яке взагалі в Біблію не вникає. У нас одна з київських церков, потужна така церква, лідер прославлення. Я з нею якось розмовляв, говорю, слухай, скільки ти років прославленням займаєшся? Вона каже, 5. Говорю, слухай, скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, хто такий Іоїль? Вона мене дивилась, ніби я якусь Африку її відкриваю. Я говорю, Іоїль – це один взагалі, якщо брати в Біблії, це один із тих людей, що написали Біблію, один із 40 авторів. Ти 5 років прославлені, ти не знаєш базових речей. То уяви собі, що ти колись прийдеш на небо, і там зустрінеш Іоїля, він скаже, привіт, я Іоїль, а ти скажеш, а хто ви? Можна з вами діагностику провести, рідненькі, сол церква? Послухайте, я це роблю час від часу з церквою, і послухайте, віднесіться до неї серйозно. Трагедія наша буває в тому, що ми Бога сприймаємо не серйозно, а себе сприймаємо серйозно, це біда. Так ось, на хвилинку, уявіть собі, що зараз я вам пропоную, що
закрийте очі і по-чесному тест. Закрийте очі, я буду, ну, я нікому не розкажу, Вадиму, пастору не буду говорити. Закрийте очі, будь ласка, ну давайте, рідненькі, закрийте, да. Підніміть руки ті, хто 7 днів в неділю, кожен день у вас були відносини з Богом, ви читали Слово Боже, розмірковували. Підніміть ручку, будь ласка. Угу. Добре, хто 6 днів хоча б провів? Підніміть ручку. Ага, дякую. 5 днів, трошки менше. Хорошо, спасибо, дякую. 4, 3, 2, тоді дивіться, я буду закінчувати ідею по цьому пунктику. Знаєте, скільки у вас процентів не спілкуються з Богом? 90. І ви християни, слухайте, ну не дуріть самі себе, люди добрі. Христос каже, якщо ви мої справжні учні, то будете що робити? Перебувати в моєму слові. Якщо Євангелія, друзі, для вас не хліб на кожен день, а просто тортик на вихідні якісь, друзі, у вас реальна трагедія. Як ви збираєтесь змінюватися? Автотренінгами чи чим? Тільки Слово Боже буде міняти нас. Духовні дисципліни, розмірковані на Словом Божим і вивчення його на пам'ять. І третя аксіома духовного зростання. Третя. Немає служіння, немає духовного зростання. Церква має бути схожа на Ісуса Христа. Згадайте Петра, який бачить Ісуса на березі Галілейського моря. Христос вертає його до відносин перше, але потім каже, якщо ти любиш мене, то служи мені. Служи, корми, буквально переклад. Петро в пориві каже, я ж люблю тебе. Ні, якщо ти любиш, служи. Друзі, почуйте, любов до Бога проявляється в служінні йому. Не більше, не менше, нічого, крім цього. Якщо ви не служите Богові, то ви служите комусь іншому. Біблія каже, що ми завжди поклоняємось і завжди служимо. Опція поклоніння не відсутня ні в кого. Людина служить тому, кому поклоняється. Один з самих страшних біблійних віршів звучить так. За те, що ти не служив Богові в радості серця, будеш служити своєму ворогові. Служіння Богу, як правило, це служіння людям. Біблія каже, Бог не потребує служіння рук людських. Згадайте притчу про доброго самарянина, рідненькі. І де хто там перший у нас? Служитель хору чи давайте прославлення людина участвує. Проходить тут бідолага, лежить. Помирає, можливо, молиться. Господи, пошли мені служителя свого. А служитель іде повз нього. Що робити тому бідолазі і що робити Богові, коли служителя просто ігнорують? Далі йде хто там? Священник. Давайте мене приміряємо костюмчик, священник, ось пастор іде. Тоже пройшов, пропітляв. І що написано? Ніхто. Ніхто в російській мові. Тобто самарянин. Його навіть не хочуть признати, що він служитель. Той піклується про нього. Налаштовує все. В рани перев'язує, відводить його в готель навіть, так написано, гостиницю. А згадайте притчу про, що у нас, про козлів і овець. Ох, як звучить, да? Чим козлики відрізнялись від овець? Пам'ятаєте, да? За непроявлення милості. Я був голодний, ви не накормили. Я був, мав жагу, не напоїли. Я був в лікарні, не відвідали, і в темниці. І був нагий, не одягнули мене. А ті, які, ну, вівці, Божі пажиті, просто це зробили. Вони навіть не могли усвідомити, що вони Богові це робили. Просто служили. Чи є третій елемент служіння? Я закінчу, друзі. Проста ілюстрація. Щоб запам'ятати це, я називаю це мистецтво кутів. Мистецтво кутів. Три елемента, збудовуючи, щоб я міг зростати. Чотири елемента були тестування, три зростання. Перше. Пам'ятайте, що має бути у нас духовні дисципліни. Давайте з них почнемо. Духовні дисципліни. Да? Це аксіома духовного росту. Я маю розмірковувати над словом, вивчати його на пам'ять. Другий кут нашого зростання в духовних дисциплінах, після них йдемо куди? У нас є наставник, він необхідний мені. Перше, що я маю, що робити? Вчитися. Це перше моє дієслово. Я навчаюсь від духовних дисциплін, і я йду до наставника. В мистецтві кутів другий кут є наставник, але звідси, дивіться, друзі, уважно, спілкуйся. Спілкуйся, спілкування. Це взагалі розкіш, християнське спілкування. Це один із новозавітніх жертв, жертва спілкування. Спілкуйся. І третє, що в тебе має бути, практичне служіння. А тут що робити далі? Проповідуй. Проповідуй. Ось це
мистецтво кутів, прості речі, які будуть збудовувати наше життя, щоб я зрозумів, що я росту. Ці речі вимірюються. Це вимірюється, якщо нема в мене якась прогалина, треба мені задуматись, можливо, покаятись, треба по-справжньому. І це речі, які будуть мене збудовувати і поможуть мені рости по-справжньому. Нехай Господь благословить нас, Божі люди, це все примінить на практиці, бо саме головне, що ми будемо робити з проповіддю, це те, що будемо робити після того, як її почули. Амінь, друзі. Прославляємо Господа. Підніміться, будь ласка. Thank you.
Люди говорять, що дуже важливо, яке останнє слово перед смертю людина говорить. І інколи, коли людина померла, перейшла в вічність, то запитують, що останнє людина сказала. Ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа. І у Христа було особливе одне слово прямо перед смертю до всього людства, яке Він сказав. І ми разом з вами читаємо Євангелія від Іоанна, 19 розділ, 28 вірш і нижче. Після цього, знаючи, що тепер вже все звершилося. Тобто Христос висить на хресті, а люди навкруги Нього. Він уже майже помер. І Він розумів, що все звершилося. І щоб збулося Писання, Ісус сказав: «Я спраглий». Там була повна посудина з оцетом, тож вони, вояки, змочили губку в оцеті, настромили її на стебло гісопу та піднесли до вуст Ісуса Христа. Ісус, спробувавши оцету, сказав останнє слово: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Слово ж «звершилося» – це не випадкове слово в цьому контексті. Це останнє слово, яке Ісус сказав до людства. В грецькій мові слово «звершилося» грало дуже потужну роль в трьох моментах. Перше всього, тоді була дуже розвинута торгівля. І коли люди торгували, приїжджали торгаші, кораблі, ви знаєте, приходили, то люди залишали розписку, коли вони щось брали. І коли ця розписка виповнювалася, вона аналювалася, то тоді писали на цій розписці «звершилося». Тобто питання закрито. Друге цікаво, на суді, коли був виповнений вирок, тоді об'являлося, що звершилося. Тобто вирок приведений до дії. І третє, найцікавіше, коли переможці поверталися з битви і вони заходили в своє місто, то вони говорили: «Звершилося, битва переможена». Я не вірю в Біблії про випадковості. Я вірю, що Ісус Христос залишив цю заповідь, де хліб і вино, для того, щоб ми зрозуміли, як це похоже з нашим життям. Не потрібно заробляти спасіння. Звершилося. По-перше, розписка, яка була проти нас, що Адам з Євою заборгували Богові. Христос там розп'ятий на Голгофі сказав: «Звершилося». Анульовано. Ми більше не винні. По-друге, зарплата за гріх – смерть. Коли Христос був розп'ятий, суд виніс вирок. І ми знаємо, що не потрібно більше приносити жертву. Вирок приведений в дію. За нас покрили. І третє, ми з вами воюємо. Хто воює? З собою. Своїми властивими, ви знаєте, бажаннями, похоттю. З різними речами ми всі воюємо. Але Біблія говорить нам пророче слово: «Звершилося. В Ісусі Христі ми вже переможці. Ця битва переможена». Да, ми воюємо, але вона вже переможена. І ми маємо перемогу. Господи, Ти навіть на Голгофі, на Христі, останнє слово до людства, Ти говориш: «Звершилося». Розписка знищена, вирок приведений в дію, і битва переможена. А що ж тоді робити? Я ж то не ідеальний, я ще борюся. А інколи щось спливає, а інколи щось буває, а інколи я сумніваюся, а інколи я думаю, чи дійсно я буду спасений. І, друзі, я скажу, хліболомання – це момент, коли я розумію, що я 100% маю спасіння в Ісусі Христі. Не 99.9%. 100% тільки в Ісусі Христі. Ви вірите в це? Якщо ви вірите, скажіть амінь. Звершилося. Тому один раз в місяць ми в церкві збираємося і ми виконуємо заповідь: хліб і чаша, тіло і кров. І Христос каже: це робіть на вспомин про мене, щоб ви не занепали вірою, щоб не опустились ваші руки, щоб ви не подумали, що щось змінилося. Все звершилося. Я коли чую ці слова,
я запалююсь надією. І я розумію, що потрібно біжати до Христа. І сьогодні ми стоїмо перед Голгофою. Потрібно схилитися і сказати: Господи, я дякую, що все звершилося. Що я не достойний по собі, але достойний в Тобі, маю повне оправдання, спасіння і маю вічне життя. Звершилося. Але знаєте, Ісус ще більше зробив. Цей хліб розламаний сьогодні, він з одного хліба. На маленькі шматочки. Але ми, сім'я, беремо з одного хліба. Точно так само ми, християни, біля одного джерела Ісуса Христа. І коли цей шматочок хліба попадає в наш організм, друзі, він розтворяється там. Входить в наші клітини, в наше тіло і стає частинкою нас. Христос хоче, щоб ми були з Ним єдині. Він в нас, а ми в Ньому. Звершилося. Амінь. Господь Бог наш, ми вдячні Тобі за те, що все звершилося. Ми дякуємо, що Ти знищив, Господи. Знищив, Господь, все, що було перешкодою між нами і Тобою. Ми дякуємо за те, що Ти закрив цю судову справу і дав нам життя. А найбільше ми дякуємо Тобі за те, що Ти пророче сказав, що Ти вже переміг, і ми переможемо. І ми, основуючись на ці істини, сьогодні, Господь, з нашими емоціями, хворобами, труднощами, переживаннями, ми приходимо до Тебе і робимо навспомин про Тебе, щоби сила Твоя робила свою роботу в нас. Благослови, Господи, нас і прийми подяку за хліб розділити між нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто має право участвувати в вечері? Людина, яка пережила народження згори, яка старається і живе по принципам біблійним. Друзі, людина, яка помиляється, якщо ви вчора помилялися, в нас є ходатай, адвокат Ісус Христос, моліться і просіть вибачення, і участвуйте в вечері. Но якщо ви живете в гріху, тайному, і це вже певний період часу продовжується, я би радив вам, щоб ви утрималися від вечері і вирішили свої питання. Але, друзі, йдемо до Христа. Там є спасіння і там є життя. Звершилося. Будь ласка, брати, послужіть. Хто буде участвувати, ви стійте, а хто не буде, присядьте, будь ласка.
Господь Бог наш, немає ціннішої жертви, чим Ти. Господи, Ти пролив свою кров, щоб нас омити і очистити. І Ти зробив це один раз і назавжди. І ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що кров Твоя омила нас від всякого гріха. Ми вдячні Тобі за те, що Ти виконав те, що потрібно, щоб ми мали спасіння і життя. Тому, Господи, ми робимо це на вспомин про Тебе. Благослови нас і прийми подяку за чашу, розділити її між нами в ім'я Ісуса. Амінь. Хто буде участвувати в чаші, ви залишайтесь стояти, брати, будь ласка, послужіть. Хто не буде, присядьте. Життя Ісуса Христа не закінчується в п'ятницю. В п'ятницю всі були сумні, багато було сліз, багато було метушні, нерозуміння, страху в п'ятницю. Субота – це був день, коли був мир і спокій. Але все ж таки не могли зібратися думками, що буде далі. А ось в неділю зранку ми читаємо в слідуючому розділі, написано у перший день тижня, це була неділя. Для євреїв неділя. Перший день тижня рано вранці, коли ще було темно, Марія Магдалина пішли до гробниці і побачили, що камінь від гробу відвалений. Вона побігла до Симона, Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, і сказала їм, забрали нашого Господа, і немає його тіла з гробниці, і ми не знаємо, куди його поклали. І далі тоді Петро та інший учень пішли до гробниці. Вони обидва бігли, але другий учень
випередив Петра. І прибувши до гробниці перший, він зустрів ангела, який запитав, що ви шукаєте живого серед кого? Серед мертвих. Його тут немає. Що він зробив? Він воскрес. Христос воскрес. Друзі, якщо ви вірите в Христове воскресіння, це слідуючий етап, то я вас запрошую піднятися. Якщо воскресіння близьке вам, ви знаєте, воскресіння – це не тоді, коли смуток, а тоді, коли радість, щастя, коли я розумію, що є надія. Тому, якщо ви думаєте, що воскресіння – це не ваша тема, повірте, ви це переживете, коли умрете, а ви теж умрете. Не кажіть сусіду, що ти скоро умреш, але ми колись умремо, не треба скоро, але колись. Але через воскресіння Ісуса Христа ми знаємо, що ми воскреснемо. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Друзі, зараз знаєте, що треба зробити? Ми зараз помолимося. Я вас відпускаю через бокові двері. Йдіть туди, в люди, у магазини, розкажіть всім. То, що там є сотні людей, які не знають, що Христос воскрес. І вони в сумному вигляді, вони страждають, вони не знають, що далі робити. Розкажіть їм Євангеліє, що вони збодрилися. Розкажіть, що Христос воскрес. Ви знаєте, прямо серед літа, ви зустрічаєте когось віруючих оцей тиждень. Звітаєтеся з людиною, кажіть, Христос воскрес. Христос воскрес. Друзі, це просто вогонь. І на слідуючу неділю, як мінімум, одне свідоцтво повинно бути, кому ми розказали про Христа. Тоді буде життя. Господь Бог наш, церква Сол, Твоя церква, ми Твої. І повністю все, що ми маємо, це все Твоє. Ми сьогодні молимося, щоб Ти взяв нас, Господь, і використав для нашого міста, ком'юніті, для інших людей, щоб люди побачили і знали, що Ти прийшов в цей світ, Ти страждав і помер. Але прийшов день, і ти воскрес. І через воскресіння ми маємо надію на вічне життя. Тому слава тобі, бери нас і використовуй для твоєї слави і для нашої радості в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав амінь. Друзі, всім гарного часу, гарного дня, благословіння. Всі виходимо на бокові двері. Вітайте вашого сусіда, розкажіть, що Христос воскрес. Раптом хтось забув.